Сезон небезпечних комах у розпаді. Кліщі, комарі, мокреці та мошки регулярно вражають населення влітку. Цього сезону тільки з укусами кліщів до лікарень у регіоні звернулися близько 1100 чоловік. Яку загрозу несуть комахи? Що робити у випадку ураження? Та як себе від них уберегти? Таїсія Скрипник досліджувала питання. Марина принесла на аналіз до лабораторії особливо небезпечних інфекцій – кліща. Мене укусив кліщ, я працювала на городі, збирала малину, укусив кліщ, і ми його самі зняли. Я знаю, що це опасно, і треба його нести на аналізи, щоб не було нічого, ніяких болезней. А така небезпека існує, кажуть співробітники лабораторії. Комаху треба обов'язково дослідити на видову приналежність, наявність борелій та інших збудників інфекційних захворювань. Якщо попадуть борелії в організм, то у людини може розвитися болезнь Лайма, яка, ну, там наслідки можуть бути і захворювання суставів, і серцево-судинної системи. За півроку ця хвороба вже уразила 69 жителів області, а від укусу кліщів постраждали більше тисячі. Якщо б люди не звернулися вовремя, не поісследували кліщей, 30% із яких заражені, не провели екстрену профілактику, то вони заболіли б всі. Це більше 300 чоловік. Та кліщі не єдині небезпечні комахи. Звичайні комарі переносять дирофіляріоз. Це можуть будь-які комари передати ці личинки при укусі від хворого животного і передати людину. Серцеві мишці можуть знаходитися, також в кишечнику. Подкожна визиває, якщо бувають нагноїтельні процеси. Заразитися ним легко, а от виявити хворобу – ні. До півроку паразит може зростати в організмі людини, не викликаючи жодних симптомів. Як захиститися? Значить, використання, засічування оконних дверних прийомів, використання репелентів, спреїв, мазі. Тобто, обов'язково одним із умов – це приобретення в аптечній сіті. У списку небезпечних комах також мокреці, гедзі, мошки та павуки. Хоч медичного значення, як комарі та кліщі, вони не мають, тобто хвороб до людини не переносять. Однак їх укуси можуть спричинити алергію, почервоніння та набряки. Лікарі ж, як і у випадку з комарами та кліщами, радять не займатися самолікуванням та звертатись до фахівців. Таїсія Скрипник, Сергій Файзулін та Володимир Позняк. Новини на Д1.